так? Були пожежі через постаційну на обережній вірю, де включали праску і забували перед нею. Навчитися в'язати вузли, приміряти ласти й протигаз, знайти міну, виїхати на виклик і ліквідувати пожежу на кухні з пожежного рукава. Усе як в реальності, навіть форма справжнісінька і за розміром. Я себе на хвилинку почувствувала пожежником. Я багато цього робила тут, і мені сподобалося найбільше примірювати маску. Я була водолазом, альпіаністом. Незвичайні уроки у формі гри для малечі проводять у класі безпеки «Вогник». Їх мета – ознайомити дітей зі специфікою роботи різних фахівців системи ДСНС – пожежників, піротехніків, водолазів, гірських рятувальників та інших. Сьогодні я ходив на пожежу і гасив квартиру. Я спускався по трубі і гасив духовку пожежним рукавом. І я дізнався, що рятувальники мають дуже небезпечну роботу. Альпіністи рятують людей в горах, водолази, якщо людина втонула, то її рятують. А інші рятують людей, якщо там щось з ними сталося, і якщо їх викликають, і якщо десь міна, то вони теж рятують. Зараз війна, і люди потрапляють в біду, а рятувальники рятують їх. Унікальний клас функціонує в Ужгороді майже місяць. Його відкрили завдяки програмі «Польська допомога». Ажіотаж довкола класу чималий. Це щось новеньке. Як в нашому місті, так і в загальному в Україні є досить мало таких класів, такого рівня. Ми дуже здивовані, тому що ми відкрилися під час новорічних канікул і думали, що в нас місця часу буде така повільна досить розкачка, тому що по факту дітей немає, вони на канікулах. В коментарях на нашій офіційній сторінці нам почали писати просто звичайні мами, тати, чи можна привезти індивідуально свою дитину. Цікаво, дуже гарна кімната, дуже гарно розповідають, дітям подобається. Одягають костюми, для них це дуже цікаво, захоплює. Після канікул тут очікують на цілі класи. Аби відвідати Вогник, слід попередньо звернутись із листом від закладу освіти до головного управління ДСНС України у Закарпатській області або надіслати його на електронну пошту. Можна завітати й самостійно. Для цього необхідно заповнити Google-форму, яку можна знайти на офіційній сторінці ДСНС у мережі Facebook. Клас діє щоденно, крім вихідних. Групи формуються відповідно до віку. На одному уроці до 15 дітей. Триває заняття 1,5 години, а вражень на все життя. Я коли виросту, то стану пожежником. Я тут. Ні, ти неправильно зробила. Ми не стриваємо, тому що можна що? Зламати ніжку. Ти притуляєшся і спускаєшся. Береш пожежний рукав, не шланг. Рукав. І біжиш до нашої духовки. Прошу, і відкриваєш. Сильно, сильно, сильно. Молодець.